Артем Ілюк – народний депутат з 27 листопада 2014 року. З 2010 по 2012 роки в Миколаївській міській раді очолював фракцію «Партії регіонів». Потім був у фракції «Партії регіонів» Верховній Раді України. Вийшов з неї 22 лютого 2014 року. Зараз член депутатської групи «Партії Відродження». Депутат був відсутній на засіданнях Верховної Ради України 23 рази і подав більше всіх інших миколаївських мажоритарників правок – 133. 10 разів виступав з місця, жодного за трибуною. Повторно йде на парламентські вибори по 128 округу. Своїми досягненнями за період каденції Артем Ілюк називає наступне. Є ряд проєктів, касаємо... Є низка проєктів, які стосуються портової галузі та наших підприємств. Тобто моя основна задача – зробити так, щоб бюджет міста Миколаєва наповнювався в рази більше, і ці кошти спрямовувалися на ремонт доріг, об'їзної в Корабельному районі, залізничних переїздів. Тобто все, що сьогодні турбує і заважає людям нормально існувати. Я залучив близько 40 мільйонів гривень для наших містян. Як їх використовувало місто – це інше питання. Але у будь-якому разі, там, де я займаюся питанням, все триває чітко і зрозуміло. Захист «Зорімаш-проєкту». Нам вдалося відстояти інтереси працівників, нам вдалося заблокувати тіньову приватизацію, і нам вдалося, щоб люди, коли їх принижували, а потім маніпулювали, коли давати їм премії, коли не давати. Ми відстоювали їх інтереси. Артем Ілюк під час своєї предвиборчої програми обіцяв, що депутатська група «Відродження» буде вимагати перегляду споживчого кошику. За період каденції народного депутата Артема Ілюка «Відродження» не подавала таких запитів та не ініціювала перегляд споживчого кошику. Сьогодні, якщо говорити і аналізувати предвиборчу програму на 2019 року, ми можемо говорити, що більш ніж 50% предвиборчої програми кандидата в народні депутати Артема Ілюка на 9-ту каденцію не є повноваженнями народного депутата. За словами координатора громадської мережі «Опора» Дмитра Баштового, агітаційна кампанія Артема Ілюка є інтенсивною. Артем Ілюк розпочав свою роботу ще у червні місяці. Він розпочав її, по суті, з звітування про свою діяльність. Вона була висвітлена на зовнішній рекламі. По суті, це стало причиною також невеликих конфліктів нашої організації з командою народного депутата, в контексті того, що вони вважали, це також не є, що це не є агітаційною продукцією. З нашого боку, ми, виходячи з виборчого законодавства, 68 статті, все ж таки вважали, що це є політична реклама в той момент, коли він був зареєстрований вже кандидатом. Тому ми зверталися до поліції щодо якраз розповсюдження цих агітаційної продукції на зовнішній рекламі без вихідних даних. Під час поточної передвиборчої кампанії Артем Ілюк обіцяє підвищити рівень життя кожної миколаївської сім'ї, покращити інфраструктуру міста тощо. Глобальний – це перший «Зорямаш-проєкт». Із глобальних – це перше «Зорямаш-проєкт». Я готую пропозицію президентові України Володимиру Зеленському, щоб ми вирішили питання щодо наповнення держзамовленнями підприємства. Колишній порт Октябрьський – це зараз порт Ольвія. Я хотів, щоб місто і я над цим працював і взяв його в управління. У мене є законопроєкт, який дозволить знизити, прибрати цей ПДВ з ціни на газ, а значить знизити на 20% ціну на газ. За даними аналітичного порталу «Слово і діло», на посаді народного депутата України Артем Ілюк виконав 12% обіцянок. Загалом їх було 17. Це не менше показник серед інших депутатів-мажоритарників. Нардеп не погоджується з цим. Я кілька разів писав їм листи про те, коли вони беруть виконані мої обіцянки і ставлять невиконаними. Мені не зрозуміла їхня політика. Я входжу в десятку найвідповідальніших депутатів Верховної Ради. Тому що вони пишуть, нехай залишається на їх совісті. Ніна Булах, Василь Філімон, новини ЮА Миколаїв.